Дивіться у фактах. Що з терористом Безлером? Інтернет сколихнула новина, що російські спецслужби ліквідували свого колишнього соратника. У зоні АТО тривають бої. Українцям вдалося знищити кілька сотень бандитів. Яка ситуація у Дебальцевому, дізнаємось у прямому включенні. І рублі, гривня падають. Люди панічно скуповують валюту. Факти згадують про забуту радянщину. У річницю жовтневої революції ми дослідили, скільки залишилось в Україні комуністичних символів. Роботи, люди та інші майже живі машини. Виставка дизайну у Токіо вражає уяву. Добрий вечір. В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Сьогодні інтернет збурила новина, що начебто терориста Ігоря Безлера ліквідували російські спецслужби. Цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив колишній радник міністра оборони Олександр Данилюк. За його даними, ватажка бандформування, яке понад півроку тероризує Горлівку, Єнакієве, Макіївку, знищили російські спецпризначенці. Через те, що начебто Без закликав терористів до пошуку компромісу з українською владою і хотів публічно визнати, що контрольовані ним території належать Україні. Але поки цю інформацію про вбивство Безлера не підтверджують у Службі безпеки України та в РНБО. У нас немає підтвердження того, що Безлера ліквідовано поки що. За останню інформацію, якою володіє Служба безпеки України, він знаходився до останнього часу на території Ростовської області Російської Федерації. Нагадаю, 48-річний співробітник російського ГРУ Ігор Безлер переїхав до України 2002 року і влаштувався на роботу начальником охорони Горлівського машинобудівного заводу. Під час анексії Криму Без брав участь у захопленні українських військових частин, а у квітні у складі диверсійної групи повернувся на Донбас. Там разом із терористами Стрілковим і Пономарьовим організував жорстоке вбивство депутата Горлівської міськради Володимира Рибака за підняття українського прапора. А 22 травня угруповання Безлера напало на колону українських військових під Волновахою. Було вбито 16 наших хлопців і 31 поранений. Також терористи часто знімали на відео розстріли заручників. Спочатку Без був одним із улюбленців Кремля, але потім почав виявляти надмірну незалежність. Безлер не визнав керівництва ДНР і відмовився присягати на вірність цій псевдореспубліці. Тоді між різними крилами сепаратистів виникла кривава бійня. Також у Горлівці підлеглі Безлера зустріли вогнем і російських військових. А на початку листопада Без виїхав з Горлівки, а російські вояки нейтралізували його бандформування. Тепер же, скоріш за все, Москва позбулась і самого ватажка. У зоні АТО тривають запеклі бої. За минулу добу загинуло 5 українських військових, 16 поранені. Однак добряче дісталось і ворогові. Славнозвісні українські кіборги у Донецькому аеропорту знищили приблизно 200 бойовиків, які напередодні штурмували наших армійців. Також значні втрати у бандитів неподалік Фрунзе, де вони вели вогонь з градів. А по місту Гірському сепаратисти 30 разів били з артилерії. Там багато руйнувань. Один снаряд влучив на територію школи, але, на щастя, не вибухнув. У Донецьку ж від снарядів терористів постраждало 15 мирних жителів. Чутно було стрілянину сьогодні і поблизу Кримського, а також населених пунктів Нижнього, Піски, Мар'їнка, Славне та міста Авдіївка. У Радбезі ж повідомляють, що Росія не припиняє постачати до України військову техніку та живу силу. Тож силовики не відкидають нового вторгнення, але вважають, що нині у країни-агресора сил замало. Тривають нині бої біля Дебальцевого. Докладніше розпитаємо у нашого кореспондента Дарки Оліфер. Дарко, добрий вечір. Розкажіть, як наші хлопці тримаються? Інна, найголовніше, що Дебальцеве наших, як би не хотілося ворогу вибити звідти українських воїнів. Принаймні, зараз це одна з найгарячіших точок на мапі антитерористичної операції. 15 обстрілів за добу. Про це розповідають бійці, які прикривають Дебальцеве з усіх сторін. По окраїнам, да, долбали в районі Попасного, в районі, туди йде Вергульовка, були перестрілки градами, торнадами, тяжкою артилерією. Вот. І зі сторони Чернухіна теж слышні розриви, ну, где-то з вечора, да, где-то з дня по вечір, отак вот. А днем більш-менш нормально, спокійно.
Дебальцеве є стратегічним місцем. Воно знаходиться на перетині Донецької та Луганської областей. Якщо українські військові звідти підуть, то з Луганська на Донецьк відкривається пряма дорога. А по околицях Донецька і в самому Донецьку, в Донецькому аеропорту стоять наші воїни. Цього, відповідно, робити не можна, але останні події, остання активізація бойовиків навколо Дебальцева підтверджує той факт, що вони щосили намагаються взяти його в кільце. Синхрон – це оружие, ми совіщаємо. То есть они там повоевали, пришли сюда, переоделись, домой побылись. В последнее время очень много появилось молодых людей, которых не было до этого. То есть не знаю, что тут намечается. На цих позиціях стоять бійці 25-го окремого мотопіхотного батальйону. Раніше цей підрозділ називався Добровольчий батальйон територіальної оборони «Київська Русь». Але віднедавна його перейменували. Це було зроблено з юридичних міркувань для того, щоб батальйон зміг виконувати свої обов'язки поза межами Київської області, де він базується. Але справа в тому, що бійці про це дізналися постфактум. І вони обурюються тим, що з ними ніяк не порадилися. Не спросив, не об'яснив, не роз'яснив, що це робиться на рівні бійців, а поставив приказом до командира батальйону, що такі відбуваються переміни. Просто-напросто командир батальйону, він не в силах об'яснити теж ту політику Міністерства оборони довести до кожного. Попри статуси і назви свого підрозділу, бійці готові до останнього захищати ті позиції, на яких вони стоять. Вони знають про всі пересування і підсилення бойовиків з боку Росії. З російської території надходять і підрозділ так званих казачків, і регулярної російської армії. Але про все це їм відомо. В нашій розвідці навіть вже відомо, у якому із будівлі приватних будинків живуть офіцери, кадрові офіцери російської армії. У них теж є розвідка, у нас є розвідка, але нам відомо, де вони навіть живуть. Це не секрет. Получається, спереді стоять сепаратісти, от ціла ця Бругильовка, якось по-другому ще називається. А ззаду них, получається, ну як, сепаратистів там вже може і мало, але чеченці, козаки російські. А ззаду стоять регулярна руська армія, яка їх тримає. Тобто як загранотряди при Сталіному будинки ведісти, де тримають, так і тут. Поэтому, а тут у нас люди всі стоять без команди. Незалежно, які командири, хороші, погані, але ми будемо тримати цю оборону по-любому, тому що для того ми тут. Наостанок передам слова військового капелана-священника, який щодня на передовій з бійцями. Він звертається до матерів, дружин, доньок, близьких та рідних всіх бійців, які зараз передобувають на сході України, щоб ці молилися і любили своїх чоловіків, братів та синів. Адже молитви і кохання здатні робити дива. Інна. Дякуємо, Дарко. Отже, ми молимося і любимо наших захисників вітчизни. Це була Дарка Оліфер з включенням із зони АТО. Кремль, як з'ясувалося, таки не визнає виборів у самопроголошених ДНР і ЛНР. Про це заявив помічник Володимира Путіна Юрій Ушаков. Він наголосив, що Росія з повагою ставиться до вибору мешканців Донбасу, але поважати і визнавати – це різні слова. Водночас у Міністерстві закордонних справ України закликали Росію повернутись у рамки мінських домовленостей і наголосили, що наша північна сусідка – єдина держава у світі, яка поважає виборчий фарс на Донбасі, спрямований проти суверенітету і територіальної цілісності України. ОМЗС акцентують, що Росія мала б засудити ці вибори, як вже зробили всі цивілізовані і демократичні країни світу. Перша перемога захисту Надії Савченко. Слідство таки погодилося долучити до матеріалів справи свідчення бійців Айдару, які доводять невинуватість української льотчиці. Зокрема, тепер є докази, що під час вірогідного скоєння злочину українка вже перебувала у полоні бойовиків. Адвокат Надії таким розвитком подій задоволений. Далі вимагатимуть для льотчиці статусу військовополоненої. Надія Савченко сьогодні вперше була присутня на засіданні суду після перевезення з Воронежа до Москви та псевдообстеження у психіатричній клініці. Українку доправили до суду у супроводі 10 поліцейських, озброєних до зубів.
Сьогодні курс російської валюти знову обвалився. Зранку долар у Росії коштував 48 рублів, євро стрибнув вище 60. Втім, після розмов влади про валютні інтервенції, російські гроші трішки укріпилися. Американська валюта закріпилась на позначці 46 рублів, євро – на 59. Але росіяни все одно кинулися скуповувати валюту. У багатьох банках вже вигребли усе. Від початку року російська валюта ослабла на 40% і тепер має найнижчі показники за останні 14 років. Експерти кажуть, що все через санкції Заходу і здешевшення нафти. Продовжує дешевшати і наша гривня. НБУ встановив сьогодні офіційний курс долара 14 гривень 47 копійок, євро 18.11. В обмінниках зелений зранку продавали по 14.65, а на міжбанку ціна дійшла до 15.20. Експерти кажуть, що гривня так різко падає через дві причини. Зсереди Нацбанк перестав штучно стримувати курс, а також негативно впливає затяжна війна на сході України. Банкіри ж вважають, щоб зупинити девальвацію гривні, уряду необхідно скоротити держвитрати на 30%, бо нині вони не відповідають динаміці ВВП. Гроші нині насамперед хвилюють мирних мешканців окупованих терористами територій. Адже у середу уряд заявив, що припиняє давати дотацію цим регіонам, поки там керують бандити. Прояснити цю ситуацію ми запросили до студії міністра Кабінету міністрів Остапа Семерака. Добрий вечір, пане міністре. Доброго вечора. Отже, поясніть, будь ласка, як люди, які проживають на окупованих терористами територіях, зможуть отримати свої пенсії, зарплати і соцвиплати? Хотів би почати з того, що уряд прийняв постанову, якою врегулював процедури і правила виплати соціальних виплат і дотацій організаціям і установам в Донецькій і Луганській області. Ви знаєте, що це є зона проведення терористичної операції, там є території чи сектори, де українська влада абсолютно контролює ситуацію, але є, на жаль, ті зони, ті території, де українська влада є тимчасово не контролює ситуацію. І цією постановою, яка прийнята, врегульовані всі спірні питання, які виникали впродовж останніх декількох місяців. Ви знаєте, що згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, Кабінет міністрів точково не платив, бо не міг здійснювати виплати в цій зоні. Після прийняття цього рішення ми певним чином впорядкували цю процедуру і встановили певні правила, і взагалі вони є дуже важливі для тих людей, які живуть на території. На що я хотів би звернути увагу, що згідно цієї процедури, цих правил не буде здійснюватися виплата ні соціальних виплат, ні субсидій, допомоги на території, не підконтрольній українській владі. Ми дали один місяць часу, починаючи з 1 грудня, для того, щоб вищестоящі організації, які мають свої установи на цих територіях, перевели їх на території, зареєструвала відповідним чином на території, які контролюються українською владою. Це вузи, це інші там шахти управління, наприклад, і так далі. Можна перелічувати довше. Тобто людина може працювати на території, окупованій терористами, але приїжджати за грішми? Ні. Ні? Ні. Людина теж має переїхати. Мова так? йде про те, що якщо ми, наприклад, візьмемо вуз, Міністерство освіти приймає своїм наказом рішення про перевід цього вузу, наприклад, з Луганська до якогось іншого населеного пункту, який контролюється українською владою. Відповідний наказ затверджується вищестоящим органом, в даній ситуації Міністерством освіти. Здійснюється переїзд. І вуз, це зрозуміло. А шахти, от, наприклад? Стосовно шахт, та сама історія. Є шахтоуправління, які отримують кошти, і якщо шахтоуправління зареєстроване на території не підконтрольній українській владі, ми не будемо туди платити кошти, навіть в тому випадку, коли шахти самі будуть знаходитись на території підконтрольній Україні. Для цього Міністерство палової енергетики повинно перевести, перереєструвати ці шахтоуправління в терміновому порядку в тих населених пунктах, які підконтрольні українській владі, і тоді будуть здійснюватися виплати. Час, який ми дали, місяць часу з 1 грудня всім установам і організаціям здійснити ці заходи. Важливий також є момент стосовно пенсій. Згідно цього порядку не будуть виплачуватися пенсії, інші соціальні виплати людям, які залишилися в зонах непідконтрольних українській владі. Що потрібно зробити для того, щоб отримувати свої пенсії? Потрібно, відповідно до встановленого раніше затвердженого порядку
Кабінету міністрів зареєструватися як особа, яка тимчасово переміщена, виїхала в органах соціального захисту. І тільки тоді можна буде отримувати ці виплати. Хотів би сказати, що на сьогоднішній момент в органах, територіальних органах Міністерства соціальної політики і праці зареєстровано понад 136 тисяч людей, з яких вже 75% отримують ті виплати, які їм передбачені. Ті люди, які залишиться на тих територіях, на жаль, їм не буде нараховуватися пенсія і не буде здійснюватися. І пояснень цьому є декілька. В першу чергу, що ми не можемо забезпечити доставку готівки на ці території. Там не працюють банківські установи, туди не може заїхати інкасаторська машина завести кошти, бо терористи нападають, грабують і так далі. А чому ви не допускаєте такий варіант, що от людина може там жити, але зареєструватися, наприклад, на території, яка підконтрольна українській владі, отримувати гроші і повертатися назад додому? Бо так, не всюди там дуже гаряче, так і люди не хочуть втрачати свої домівки. Така процедура чи така практика існувала. Воно навіть було окреслено чи названо президентом України як певний соціальний туризм. Ці кошти, є великі ризики, що вони будуть здійснюватися чи будуть попадати на фінансування терористичної діяльності. Ви знаєте, що для того, щоб переїхати через блокпости, такі так звані туристи повинні були сплатити частину своєї пенсії, соціальних виплат тим терористам, які знаходяться на кордонах. Більше того, мова йде не тільки про пенсіонерів, йде мова про тимчасово переміщених осіб. Ми прийняли рішення, що ті люди, які не є пенсійного віку, але тимчасово перемістилися, відповідним чином зареєструвалися, також отримують допомогу. І ця допомога може сягати до 2,5 тисяч гривень на сім'ю протягом одного місяця. Це є доволі суттєві кошти, які виплачуються з українського бюджету. І платити людям, які приїхали на один день до Ізюма і повернулися назад в Луганськ чи в інший населений пункт і співпрацюють там, зрозуміло, є абсолютно неправильно. Робимо висновки, що всім, хто хоче отримати свої гроші, потрібно переїжджати із окупованих територій. Але я хотів би звернути увагу, що ті кошти українських громадян, які залишилися на окупованій території, вони не пропадають. Після звільнення цих територій кошти їм будуть виплачені. На сьогоднішній день вони будуть акумулюватися на відповідних рахунках. І протягом місяця після звільнення територій вони будуть виплачуватися. Дуже важливий момент, що території, які є тимчасово непідконтрольні українській владі, вони будуть, перелік цих населених пунктів буде затверджуватися Кабінетом міністрів за поданням Служби безпеки України. І я свідомий, що цей перелік ми можемо перезатверджувати досить часто, бо я сподіваюся, що ситуація буде мінятися в кращу сторону і території, які поки що є на підконтрольні Україні, найближчим часом будуть переходити під контроль українських територій. Так, дуже вам дякую, будемо на це сподіватися. У нас у гостях був міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Центральна виборча комісія ще може встигнути оголосити результати парламентських перегонів у встановлені законом терміни. Напередодні ввечері вдалося розблокувати роботу горизвісного 59-го ОВК на Донеччині. Нагадаю, озброєні люди заблокували окружком і не давали здати протоколи з 19 дільниць. Після втручання президента і силових структур ситуація змінилася. Там вже підрахували понад 92% голосів. На першому місці залишається мер Курахового Сергій Сашко. Він випереджає найближчого конкурента на понад 2,5 тисячі голосів. А на Дніпропетровщині у 24-му окрузі, незважаючи на незадоволення конкурентів, усі 8 суддів підтвердили перемогу Якова Безбаха. Він відірвався від найближчого суперника на 8 тисяч голосів. Проблеми ще залишаються на кількох округах Донеччини. Ситуацію навколо 60-го продовжує вивчати ЦВК, а от на 16 дільницях 50-го округу перераховують голоси. Кожен голос виборця, законно відданий на цих виборах народних депутатів, повинен бути врахований саме так, як цього побажав виборець, заповнюючи відповідний виборчий бюлетень. Безумовно, Центральна виборча комісія буде вживати всіх наявних
в її розпорядженні заходів для того, щоб встановити саме достовірні результати виборів. У Харкові проукраїнські активісти не дали комуністам провести ходу з нагоди річниці Жовтневої революції. Близько сотні учасників мітингу з символікою Радянського Союзу та портретами Леніна планували покласти квіти до вічного вогню. Але їх перестріли євромайданівці, вимагали, аби комуністи прибрали символіку радянського режиму та припинили антидержавну акцію. Щоб не допустити сутичок, між двома таборами стали 300 правоохоронців. Однак без провокації штовханини все одно не обійшлося. Лідерку харківських комуністів облили зеленкою, і з обох боків полетіло каміння. У результаті одну людину травмовано. Проукраїнського активіста забрали у лікарню з розбитою головою. Аби уникнути подальшого конфлікту, до місця сутички підігнали тролейбус, у який зайшли комуністи. Однак євромайданівці не давали транспорту рушити, доки правоохоронці не затримали нападника, який поранив їхнього побратима і ховався у тролейбусі. Врешті агресивного хулігана забрали до міліцейського автозаку. Они требуют, чтобы мы им отдали наши флаги и чтобы мы в руки взяли украинский флаг. Я вам сказала, что я законы не нарушаю. Ни к чему хорошему это не приводит. Это уже пример Донецка, это пример Луганска. Я сам харьковский человек, и я такого, как в Харькове, как в Донецке и в Луганске, я такого тут не допущу. Нині переконання багатьох українців, на щастя, вже далекі від комунізму. Але всі ми ще пам'ятаємо, як помпезно святкували колись нинішній день – річницю Жовтневої революції. Та й у містах і селах вистачає ще символів, які нагадують комуністичні часи, а назви вулиць ще прославляють вождів пролетаріату. Якби Володимир Лінивий жив у Польщі, змушений був би доводити, що вожді не для пропаганди, а просто експонати колекції. У Харкові ж про нього багато хто знає. З початком ленінопаду до Володимира приходили як у магазин. Міська влада, да, їх купили два. І мені жалко, що вони поставили і мого, а вони завалили і мого, побили. У колекціонера багато радянської символіки. Усього того, що, на думку історика Станіслава Кульчицького, треба було позбутися після проголошення незалежності. І якщо не з приватних колекцій, то з МАП точно. Два роки тому одна з громадських організацій провела розслідування. Ось такий вигляд має мапа України, якщо на ній позначити всі вулиці з комуністичними назвами. Більшість була спочатку у комуністів, а потім у регіоналів. І завжди ті демократи, які дивилися в бік Європи, вони завжди були в меншості. Юрій Гнаткевич, колишній нардеп, один з тих, хто намагався змінити не просто назви вулиць, а й цілих міст. Орджонікідзе, а воно було Покровське. Але якраз через комуністів питання навіть не розглядали. Гнаткевич зрадів, коли вулиці в Києві почали переіменовувати. Наприклад, Червоноармійську на Велику Васильківську. Але справу так і не завершили. Вона залишилася Червоноармійською. За іронією долі, противник комунізму на ній і прописаний. Рішенням Київради була переіменована, але потім це рішення не вступило в силу. В зв'язку з тим, що до влади прийшов Омельченко, якого такі питання не цікаві. Змінити документи, табличку, поштову адресу – короткий перелік того, що треба зробити після переіменування. Та для зміни назви ще потрібне бажання. У селі Більшовик, за 80 кілометрів від Києва, багато хто бачив розквіт більшовизму на власні очі. Владу обирають відповідно. За кого голосували? За цього Семененка. Місцева молодь намагається йти в ногу з часом. На місцевому клубі напис «Більшовик Клаб». Але сперечатися з радянським сприйняттям непросто. Першотравнева. Теж поміняти. А чого першотравневу міняти? Ми всі їдемо на 1 травня на труд, на рядки. Декілька років тому питання переіменування вулиць порушили й тут. Порахували – дорого. Основний мотив був той, що це зміни в документах, зміни, які потягнуть за собою витрати їх про переоформлення документів, і люди тоді проголосували проти. У Київській же раді прогрес. Принаймні, вже є список щонайменше 80 вулиць, бо в столиці лише з ім'ям Леніна їх 4. Але ще треба заслухати громаду, вибрати назви та й гроші виділити. Якщо, наприклад, тут міняли цей відрізок вулиці Івана Мазепи на Лаврську, то це собі йшлось десь 60 тисяч гривень. Це кадри, як з купола Верховної Ради зрізали зірку. Тепер депутати вірять, що без комуністів їм вдасться ухвалити рішення про перейменування міст. Наприклад, Кіровоград, Дзержинськ, Котовськ, а потім і зовсім заборонити КПУ та радянську символіку мріють. Бо поки люди або самовільно руйнують пам'ятники, або фанерою прикривають. Як ось у Києві шеститонний вождь на станції метро Театральна замурований за картиною. Інна Жмут, Тетяна Доцяк, Анна Войтенко та Ігор Тамбіїв. Факти. ICTV.
Президент Петро Порошенко наголошує, що Донецьк – це Україна, як і весь Донбас. І Україна ніколи не здасть східні території. Про це глава держави заявив сьогодні на врученні Шевченківської премії. Лауреатів цієї найпрестижнішої державної нагороди оголосили ще у лютому, але досі отримати її вони не могли через події в країні. Серед переможців – письменник Мирослав Дочинець, літературознавець Ірина Гаюк, художник Любомир Медвідь, оперна співачка Людмила Монастирська, а також члени Донецького національного академічного театру опери та балету імені Слов'яненка Василь Василенко і Тетяна Плеханова. Усі вони отримають по 260 тисяч гривень. Коли говорять гармати, музи мовчать. Дозвольте мені, я маю на це право, категорично з цим не погодитись. Бо саме зараз, коли наша держава і наш народ проходить такі випробування, ваш потужний голос, ваша фантастична праця, її потребує Україна. Репетиции, конечно, да, все это проходит, и уроки. Вот иногда это довольно спокойно, иногда мы, услышав бомбежки, бросаемся к выходу. Мы будем продолжать работать, и вот это единственное, что нас держит. Мы считаем, что искусство призвано объединять людей, дарить им ощущение счастья, свободы, радости. А дружина президента передала військовим госпіталям Запоріжжя сучасні операційні столи. Напередодні Марина Порошенко відвідала два медзаклади, в яких лікують наших бійців. Один з них, Запорізький шпиталь, побудований ще у 30-х роках минулого століття, давно не діяв через аварійний стан будівлі. Але після початку бойових дій на Сході його почали ремонтувати. Тепер тут буде аж 5 відділень, де виходжуватимуть сотню вояків. Я хочу привернути увагу до цієї проблеми. Дуже важливо зараз надати цю підтримку і цьому медичному закладу, щоб він запрацював повноцінно і зміг рятувати не одне життя. Міський голова Києва Віталій Кличко нагородив фіналістів всеукраїнського дитячого конкурсу «Екоідеї зі всього світу 2014». Наймолодші українці представили свої малюнки та ідеї, присвячені енергозбереженню та охороні довкілля. Для цього діти використали спеціальні екощоденники. Переможцем конкурсу став 7-річний львів'янин Юрій Шайда. Хлопчику подарували відеокамеру, а його роботу передали на міжнародний конкурс. Загалом свої ідеї представили понад 700 дітей з різних куточків України. А сьогодні малеча разом зі столичним мером створювали екологічний кодекс українця. Найкращі енергоощадні ідеї Віталій Кличко пообіцяв втілити у життя. Не можна зривати квіти червоної книги. Пляшки треба викидати тільки в смітники. Забруднюється природа. Нам в школі про це розповідають. Отдільно збирати с продуктом, содержащий металл, пластик, органику, очищение Днепровской воды, насколько нужно правильно относиться. У японському Токіо завершився тиждень дизайну, який з кожним роком збирає дедалі більше відвідувачів. Його проводять 30 років. І саме тут азійські країни виставляють архітектурні, графічні, ландшафтні та інтер'єрні новинки. Цього разу побачити ці шедеври вдалося українським студентам-архітекторам і знімальній групі фактів. Особливо усіх вразили японські роботи. Що ви будете робити в Японії? Таким запитанням у токійському аеропорту зустрічають усіх місцеві телевізійники. Дрібниця, але одразу демонструє увагу. Для японців деталі важливі. З них вони творять свій простір. Прикрашають хмарочоси квітами та штучними водоспадами. І навпаки, у світ природи привносять високі технології. Це такий робот-пінгвиня. Він настільки схожий на справжнього, що тварини його сприймають за свого. Торік наш робот уже плавав зі справжніми пінгвінами в акваріумі. Таких пінгвінів у Японії майструють уже підлітки. Саме ці тваринки набули популярності у робототехніці після того, як їх використали документалісти для зйомок ареалу пінгвінів. Потім виготовили навіть робота для водіїв, який підказує правила дорожнього руху. Він теж має вигляд цієї морської пташки. Ми виготовляли набагато різних роботів. Раніше було безліч іграшкових, а тепер працюємо над складнішими. Серед таких робот-дівчинка.
усміхається, кліпає очима, від живої не відрізнити. На токійському тижні дизайну біляний натовп цікавих. А вже ж з дівчиною можна поговорити. Відтепер не лише японською, а й англійською. Це новий японський андроїд. Як тебе звати? Скільки тобі років? 25. Вау, щось ти трохи постаріла. Ні-ні. За Асуною – відеокамера, яка фіксує її співрозмовника та подає сигнали, як відповідати. Таких японці планують використовувати на рецепції в готелях чи в магазинах для реклами товарів. У неї міміка, як у чоловіка. І становиться страшно, що от такий от робот через кілька років зможе ходити по вулицям, і ми навіть не зможемо відрізнити роботів від реальних людей. І це і восторг, і страх одновременно. Вікторія Липовенка із двадцятки найкращих українських студентів-архітекторів, які за сприяння благодійного фонду Бориса Колеснікова відвідали Токійський тиждень дизайну. Учасники конкурсу «Архітектор», який цьогоріч фонд проводить вперше, ознайомилися з новинками і поспілкувалися з місцевими. Старші японці розповіли, що від андроїда Асуни їх аж дрижаки беруть. Натомість малюки, очевидь, і самі не проти перетворитися на якусь істоту. Миттєве фото і дитина у грі. Керуєш сам своїм клоном. Дорослі розважаються по сусідству. Ні, це не гра, це інсталяція, де дзеркала показують ваше зображення із затримкою. Тиждень дизайну в Токіо збирає сотні тисяч відвідувачів. Він дуже популярний серед японців, бо їм цікаво, які інновації увійдуть в їхній простір. Відтепер на творення своїх ноу-хау надихнулися і наші найкращі студенти. За счет самоотверженного труда японского народа, японских специалистов был достигнут этот успех. Поэтому нашим студентам очень важно понять корни успеха. И я думаю, что они уже все поняли и будут работать на благо нашей страны. Коріння успіху українські студенти не лише зрозуміли, а й побачили. Посеред аудиторії Токійського міського університету архітектури величезна інсталяція, яка і символізує японське коріння. А на стіні в аудиторії, де приймали наших студентів, висів український прапор. Хай там що, а до деталей японці уважні. З Токіо Марина Петрова, Володимир Коваленко, Факти, ICTV. У містечку Богуслав на Київщині відтепер відновлюватимуть хокейні традиції. Там відкрили навчально-тренувальний центр зимових видів спорту «Льодограй». Яскравий вихід малечі на ковзанах і вщерть заповнені трибуни. У Богуславіщі на Київщині справжнє свято. 20-тисячне містечко отримало сучасний, побудований за світовими стандартами, льодовий комплекс. Соціальний проєкт обійшовся компанії МСЛ, оператору державних лотерей, у 20 мільйонів гривень. Але головні витрати підуть на підтримку функціонування льодового палацу. Обслуговування цього об'єкта стоїть приблизно 300 тисяч гривень в місяць. Електричество, оплата тренеров. І це складний технологічний об'єкт, який необхідно підтримувати. Лід на арені завдяки спеціальному французькому апарату, а ось обігрів будівлі – вітчизняні технології. Комплекс площею 3 тисячі квадратні метри, цілком незалежний від газу. Енергоустановка працює на біопаливі – лушпині соняшника. Я думаю, що вигідніше, ніж газом топити. Ну, і тим більше ні від кого не залежимо, ні від яких там. Лушпиня хватає ще поки. Місцеві раді центру кажуть, тепер їхні діти будуть при ділі. Свого семирічного сина Тетяна відрядила на хокей, не задумуючись. Щомісячні заняття дитини їй обходяться у 450 гривень. А це на сьогоднішній день, це не такі великі гроші. Головне, щоб дитині подобалося. Я не мріяла, не думала, що моя дитина може стати майбутнім спортсменом. Майбутніми олімпійцями вже бачать себе і ці юнаки. В будущем хочемо грати, як би, участвувати в соревнованнях. А потім як би, займати якісь побіди. Хорошими хокеїстами хочемо стати. Одним словом. Дитячу спортивну школу вже відвідує понад сотня дітлахів. Юних богуславців тренує екс-гравець національної збірної України. Олександр Матвійчук каже, льодовий палац відкриває неабиякі перспективи для спортсменів. Тренувалися, де приходилось, в общем-то. Да на озерах зимою в основному, либо їздили в Білу церкву, Київ нерегулярно. Зараз у них є можливість це зробити
регулярно. Здесь замечательные условия. Та не лише професійні фігуристи та хокеїсти відточуватимуть свою майстерність на новенькому льодовому покритті. Між тренуваннями за 30 гривень кожен охочий зможе покататися на ковзанах. Наталія Жуковська, Ілля Кондратенко, «Факти ICTV». Це були «Факти п'ятниці». У студії працювала Інна Шевченко. Я з вами прощаюся до завтра, до 18.45, але перший випуск дивіться о 12.45. А буквально за хвилину надзвичайні новини. На все добре.